В ефірі інформаційна програма «102 Інформ». Вітаю. Проект представляє головне управління МВС України у Дніпропетровській області. Як завжди, найближчі 15 хвилин. Про все найцікавіше та найважливіше не перемикайтесь. Черговий рейд, проведений працівниками міліції разом з фахівцями податкової служби та прокуратури по крамницям, де ліцензовано ведеться продаж алкоголю і тютюну, знов приніс невтішні результати. З 12 перевірених місць в 4 дітям безсоромно продали спиртні напої і цигарки. Цього разу правоохоронці вийшли з перевіркою в Жовтневий район Дніпропетровська. В Жовтневому районі мешкають біля 28 тисяч неповнолітніх українців, і кожному з них хочеться подорослішати скоріше. Дехто вважає, що саме пиво або горілка вкупі з цигаркою допоможуть стати дорослим і досвідченим. І хоча закон забороняє продаж неповнолітнім цих товарів, шукати довго місце, де знайдеться добрий продавець чи продавчиня, не доводиться. Під час рейдових заходів нами було перевірено понад 10 торгівельних об'єктів, і в 4 з них, в тому числі в одному бістро, були спродані алкогольні напої дітям. Згідно частини 2 статті 156 Адмінкодексу України, за порушення правил торгівлі пивом, алкогольними, слабоалкогольними напоями і тютюновими виробами на підприємців чекає покарання – немаленький штраф. За результатами відповідних проведених рейдів були складені адміністративні протоколи відносно суб'єктів підприємницької діяльності щодо виявлених фактів порушення, а також щодо виявлених фактів продажу алкогольних виробів неповнолітнім особам. Всього в цьому році було притягнуто до адміністративної відповідальності за ознаками статті 156 частини 2 Кодексу України про адміністративне правопорушення 82 особи, які продали алкогольні та тютюнові вироби неповнолітнім. Санкція за даною статтею – це штраф від 510 до 1700 гривень. І також накладаються на торгівельні заклади штрафні санкції налоговою адміністрацією в вигляді штрафу 6800 гривень та також позбавлення ліцензії. З початку 2013 року підрозділами кримінальної міліції у справах дітей Дніпропетровської області виявлено вже 82 факти продажу підліткам цигарок або алкоголю. До департаменту контролю за виробництвом та обігом спирту, алкогольних напоїв і тютюнових виробів податкової служби України в Дніпропетровській області направлені матеріали щодо вирішення питання про позбавлення ліцензії на право торгівлі алкогольними напоями і тютюновими виробами суб'єктів підприємницької діяльності. Може, хоч ця міра призупинить безлад в деяких крамницях. Шановні представники торгівлі, не спродавайте алкоголь та тютюнові вироби дітям. В інакшому випадку вас буде притягнуто до адміністративної відповідальності, аж до позбавлення ліцензії на підакцизний товар. І ще хочу звернутися до вас. По-перше, ви батьки, або ви маєте племінників, або взагалі подумайте про майбутнє нашої держави, тому що діти – це майбутнє нашої держави. З 2009 року в Україні діє заборона на діяльність закладів сфери грального бізнесу. Але за 4 останні роки знищити його вщент не виходить ніяк. Лише за кілька місяців поточного року правоохоронцями проведено більше 60 рейдів, за результатами яких закрито 51 ігорний заклад. Вилучено майже 500 одиниць ігрового обладнання на суму близько 800 тисяч гривень. Перейшовши в тінь, ігровий бізнес оселився переважно у спальних районах. Квартира на першому поверсі житлового будинку, вивіска прикриття, щось на зразок інтернет-кафе або грального центру, а всередині – ігрові автомати. Такі заклади працюють до першої перевірки. А от серйозні підпільні казино, які працюють для заможніх клієнтів, закрити досить важко. Сюди, як в шпіонських фільмах, можна попасти лише через знайомих та ще й за допомогою паролю. После вступления в силу закона о запрете игорного бизнеса в Украине, в подполье ушло все, что было связано с игорным бизнесом. То есть образовались так называемые теневые залы, в которых доступ стал ограничен и только по каким-то определенным сигналам, там, условным, допускались туда игроки в эти залы.
Приватна власність, закриті двері, мобільність і обізнаність ділків грального бізнесу, безумовно, ускладнюють роботу правоохоронців. Але процес боротьби з порушниками закону триває. На протязі 2012 року було проведено 178 перевірок, по результатам яких возбуджено 133 уголовних діла по статті 203 зі значком 2 Уголовного кодексу, составлено 27 адміністративних протоколів. Прекращена діяльність більше 146 незаконних ігорних заведень. Ізъято більше 2000 єдиниць ігорного обладнання на суму около 1,5 мільйонів гривень. В різних країнах світу по-різному відносяться до наявності грального бізнесу. Десь він розповсюджений, десь створені спеціальні зони, де сконцентровані розважальні заклади такого напрямку. В Україні гральний бізнес в усіх своїх різновидах заборонений. І завдання правоохоронців – домогтися дотримання закону. Наприкінці минулого року у робітників міліції з'явилися для цього нові важелі. Якщо раніше за організацію грального бізнесу на підприємців чекало адміністративне покарання, то тепер все змінилося. Значить, у 2012 году було внесено змінення в Уголовний кодекс і додана стаття 203 зі значком 2 – це заняття незаконним ігорним бізнесом. Тобто, після цього наступила уголовна відповідальність за організацію ігорних домів і підпольних ігорних заведень. Весна приносить зміни не тільки в температурний режим, а й в режим дорожнього руху. В теплий сезон року кількість транспортних засобів на дорогах області значно збільшується. Окрім того, що з гаражів виїжджають ті, хто взимку просто побоювався сідати за кермо, Дніпропетровщину відвідують гості. Наш наступний матеріал буде цікавий для всіх учасників руху. Цього року у відношеннях між власниками автомототранспорту, водіями та Державтоінспекцією відбулося багато змін. На протяжении прошлого года произошло много изменений, касающихся именно граждан, то есть были сделаны значительные упрощения в порядке регистрации транспортных средств. То есть это касается прежде всего то, что в прошлом году была отменена выдача временных талонов при регистрации транспорта, который прибывает из-за рубежа, либо при изменении места жительства из другой области. Тепер, приїхавши жити на Дніпропетровщину, власник авто одразу отримує постійну реєстрацію без зайвого клопоту та зайвих витрат. Суттєво зменшилися витрати і за рахунок відміни надбавок за спецпродукцію, які існували раніше. Також була відмінена надбавка 25% за спецпродукцію, яка була включена в стоїмость реєстрації. Тобто автоматично реєстрація, перереєстрація транспортних средств, зняття з учету, також видача водійських удостоверень, в середньому знизилась процентів на 20%. Є ще деякі зміни, хоча на наш суто суб'єктивний погляд, такі зміни можна вводити лише в розрахунку на чесних громадян і дисциплінованих водіїв. В прошлом году были внесены изменения в закон Украины о дорожном движении, в соответствии с которым была отменена обязательно оплата штрафа при регистрации автомобиля. То есть, если до этого было при наличии у гражданина штрафа, ему не проводилась регистрация, перерегистрация, либо снятие с учета транспортного средства, то на сегодняшний день, независимо от того, есть у человека такие штрафы или нет, регистрационная операция все равно проводится. Змінилася не тільки теоретична база, а й практична складова. З початку року зробити будь-які маніпуляції, що стосуються реєстрації, перереєстрації або зняття з обліку автомототранспорту, можна в одному місці, звернувшись до єдиного вікна Національної автоматизованої інформаційної системи ДАІ. Також на сьогоднішній день не производиться оцінка автомобіля для оплати пенсійного фонду і налогу на прибиль. Так как пенсионный фонд оплачивается сегодня только лишь при регистрации новых автомобилей. Проще вам стало работать? С документооборотом изменилось что-то? Ну, в связи с этим стало и у нас меньше документов, которые ложатся под основания для регистрации транспортных средств. Это та же оценка. Стало меньше квитанций. Менше стоїмость оплат по реєстрації автомобілів.
Навіть якщо ви приїхали в Дніпропетровськ зі Львова і раптом схотіли продати своє авто, вам не треба їхати додому, щоб зняти його з обліку, а потім повертатися до нас знову. За новими правилами всі операції і зняття з обліку, і постановка на облік, а також отримання нових номерів – все це можна зробити, не виходячи з приміщення МРФ. Номерні знаки усіх областей України знаходяться тут же. Чоловік може звернутися в будь-яке МРФ. И по месту его обращения будет произведена регистрация автомобиля или снятие его с учета, независимо от того, где на учете он стоял ранее и где проживает данный гражданин. И опять же, внесенная информация в базу данных НАИС, она видна сразу же в любом МРЭО Украины. В каждом регистрационном отделе есть номера других областей, которые сразу же и закрепляются за транспортным средством. Если человек приехал в Харьков с Днепропетровска, покупает автомобиль, он сразу же там может его снять с учета и зарегистрировать. На початку року інтернет вибухнув інформацією про погану роботу автоматизованої інформаційної системи. Величезні черги, що з'явилися в МРФ по всій країні, визивали у людей лише злість і недовіру до нововведення. Завітавши до реєстраційного відділу в березні, ми черг не побачили. Громадяни були, але робота йшла спокійно. Ну, звісно, не порівняти з тим, що було раніше. Зараз і очереди немає. І в течение 2-3 часов я думаю, що уїду відсюди. Тому що люди відповідально відносяться, і все, ну, і все проще, швидко, і намного все проще стало. По ціні, от ви вже знаєте, скільки буде стоїти? Так, так, так. Дешевле стало? Я навіть удивився. Почти в два рази дешевле стало. Це взагалі дуже добре. І дякую, що є такі змінення. Дуже приємно. І не забудьте, з 15 квітня в силу вступають нові правила дорожнього руху. Нововведень багато, їх треба знати. Багато нових термінів, але найпростіше і те, що повинні виконати усі без винятку вже 15 квітня – це включити фари, коли виїжджаєш за межі населеного пункту. І це вся інформація, яку ми приготували для вас сьогодні. Нагадую, якщо ви щось не встигли побачити, ви можете зайти прямо зараз на офіційний сайт Головного управління МВС України у Дніпропетровській області і подивитися програму. Адреса сайту на ваших екранах. Я ж прощаюсь з вами. До зустрічі за тиждень. Бережіть себе та своїх близьких. До побачення.